Ми не знаємо, куди вони дівали своїх покійників. Чи є ще куди копати? Кожні розкопки – це руйнація пам'ятки. Куди поділися трипільці? Можливо, трипільська культура зникла внаслідок катастрофічного виверження ісландських вулканів. Гончарні шедеври досі сучасні майстри навіть не можуть повторити. Чи можна вважати українців нащадками трипільців? Які відкриття зробили археологи на території сучасної України щодо існування древньої цивілізації? Та які загадки криються в орнаментах і формах скульптурного мистецтва трипільців? Відповіді на ці запитання будемо шукати разом із завідувачкою сектору археології Черкаського обласного краєзнавчого музею Ларисою Сиволап. Та перш ніж розпочати розмову, пропоную нагадати, що таке трипільська культура та звідки вона пішла. Трипільська культура – археологічна культура доби мідно-кам'яного та початку бронзового віку. Існувала на території сучасної України понад 5 тисяч років тому. Назва походить від назви села Трипілля на Київщині, де у 1896 році археолог Вікентій Хвойка виявив перші знахідки цієї культури. В Україні було знайдено понад 2 тисячі пам'яток трипільської культури. Найбільше в світі поселення трипільців досліджують археологи поблизу села Легедзине на Черкащині. Тож, пані Ларисо, чи можуть українці вважати себе нащадками трипільців? У якійсь мірі так. Генетики вважають, що максимум до 30% крові трипільців тече в наших жилах. Чи були вони схожі на сучасних українців, на нас із вами візуально? Є одна реконструкція зовнішнього вигляду трипільської жінки. Ну, вона схожа на нас, так, досить симпатична. Справа в тому, що невідомо на сьогодні практично жодного поховання, де б зберігся череп. Взагалі поховань немає трипільських. Ми не знаємо, куди вони дівали своїх покійників. Величезні поселення, більше 300 на території тільки нашої області. І жодного могильника. Єдині могильники поховання з трупопокладенням, тобто з інгумацією, були знайдені на півдні України, в Одеській області. Так звано усатівський варіант трипільської культури. І все. Там буквально кілька поховань. А для того, щоб відновити образ, обличчя, треба цілісний череп. Ви говорите, що близько 300 поселень лише на території Черкащини. Чи відомо, скільки трипільців проживали по території України сучасної? Важко сказати, але це точно кілька сот тисяч. А скільки одночасно людей могли жити в одному поселенні? Були різні поселення. Були невеличкі поселення, були середнього розміру поселення і були мегапоселення, в тому числі на території нашої області, чим ми дуже пишаємося. І на території одного із таких мегапоселень, це поселення біля села Тальянки, створено заповідник трипільської культури. На поселенні Тальянки одночасно могло проживати до 10 тисяч чоловік, а можливо навіть і до 15. Чи можете розповісти детальніше про розселення трипільців? Це була центральна територія України чи західні регіони? Трипільці прийшли з заходу і з південного заходу. На території Румунії є поширення трипільської культури, там вона називається кукутень. На території Польщі є трипільська культура, там вона називається культура мальованої кераміки. І отак, поступово посуваючись, вони прийшли в наші краї, саме звідти. Власне, чим культура є унікальною? Чому дослідники називають її колискою древньої цивілізації? Трипільська культура дійсно унікальне явище не тільки в історії України, але і всієї Європи. Трипільці залишили по собі величезну кількість творів мистецтва, як мальованих на посудинах, так і скульптурки, пластика. Цього дуже багато залишилось після трипільців. Дуже багато різноманітних посудин. От, наприклад, досліджувалось досить досконально поселення Майданецьке на території нашої області, то там тільки цілих посудин знайдено близько 3 тисяч, більше 70 тисяч фрагментів. Уявляєте, який це величезний масив? А це тільки одне з поселень. Так як було дуже багато глини як матеріалу, вони цей матеріал освоїли
і з глини робили все. Від дитячих іграшок, мініатюрних якихось посудинок, до будинків. Будинки теж ліпилися з глини. І фактично можна назвати Трипілля нашій території такою глиняною цивілізацією. Чому я використала слово «цивілізація»? Тому що дійсно, особливо на крупних поселеннях, ми бачимо всі ознаки уже такої соціальної структури надзвичайно високого рівня і організаційного. І можна це вже назвати цивілізацією. Це моя думка. Надзвичайно організоване суспільство і гончарство надзвичайно високого рівня. Деякі гончарні шедеври досі сучасні майстри навіть не можуть повторити. Скульптурне мистецтво було надзвичайно розвинуто. Малювання, посудинці там більше 5000 років, і коли знімають археологи накип з поверхні, показується малюнок, намальований такими тонкими мазками, і так граційно, і так цікаво, і так загадково, що можна стояти годинами там і роздивлятися, як шедевр. А це тільки одна посудина, а таких там десятки тисяч залишилося на терпільських поселеннях. Виробництво кераміки досягло надзвичайно високого рівня. Це були і посудини, і статуетки. Ми підозрюємо, що були у них і величезні статуетки, типу монументальних, які не збереглися. Поки що це не підтверджено. Найкрупніша статуетка, яка на території Черкащини знайдена, це десь сантиметрів 30. Якщо вона ціла була, можливо, 40 сантиметрів досягала. Таким статуеткам важко зберегтися. В нашій експозиції музею є нижня частина досить крупної жіночої статуетки. І вона цікава тим, що відображена жіноча фігура не дуже така хирлява, чесно скажемо, така трошки пишнувата. Мабуть, саме таку красу цінували трипільці. І якщо зазирнути всередину цієї статуетки, вона пустотіла, то можна побачити сліди пальців скульптора, який зліпив її більше як 5 тисяч років тому. На вашу думку, як археолога, куди поділися трипільці? Щодо поховань, то тут є кілька версій, куди вони дівалися. Це, мабуть, були трупоспалення, і попіл або сплавляли по річці, щось типу того, як вікінги спалювали там і по річці сплавляли, або попіл розсівали по полях, тому що як таких місць компактних, де б зола зсипалася, зольників, які зустрічаються в інших культурах, у трипільців поки що не виявлено. Тому, мабуть, все-таки це була кремація. Щодо того, куди поділася взагалі терпільська культура, тут надзвичайні дебати точаться між вченими і досі. Можливо, терпільська культура зникла внаслідок катастрофічного виверження ісландських вулканів, що призвело до затемнення із-за попелу і припинення доступу сонячного світла до поверхні землі, призвело до різкого похолодання. Врешті-решт терпільці змушені були покинути ці території, і помінявся клімат взагалі. Вважають вчені, що під час того, як процвітала в нас тут терпільська культура, клімат був дуже теплий, дуже вологий, був такий своєрідний кліматичний оптимум. А потім із-за похолодання, із-за сухості, землеробство припинило давати врожаї, настала криза демографічна, продуктова криза, можливо, навіть настала, і терпільці змушені були звідси піти. А от куди вони пішли, це теж надзвичайно така загадка. Наприклад, є незрозуміла спорідненість давньоіндійської мови санскрит і давньослов'янської мови. Можливо, якась частина трипільців пішла в бік Індії сучасної в ті часи ще. Також надзвичайно такою очевидною і надзвичайно загадковою є спорідненість трипільської культури і китайської культури Яншао. Особливо вражає те, що у нас на наших посудинах дуже часто зустрічається зміїний інь-янь.
коли дві голови змії закручені в оцей знаменитий знак інь-янь, який пізніше став основою китайської давньої філософії, символізує гармонію, єднання, взаємозалежність, взаємопідтримку. З вашої точки зору, чи є ще куди копати? Чи можна з-під землі дістати нові знахідки часів Трипілля? Головна задача археологів – це оберігати пам'ятки археології і отримувати інформацію про давні часи, збагачуючи історичну пам'ять нашого народу. Якщо копати просто для того, щоб копати, то це неправильно. Копати можна тільки в тому випадку, якщо є потреба. Кожні розкопки – це руйнація пам'ятки. Ми повинні це розуміти. Тобто на поселенні Трипільської культури там лежить все пошарово. Науковець, який має відкритий лист, дозвіл із певними засобами, інструментами, приборами в тому числі, вони досліджують пошарово, якби прочитають всю інформацію, зашифровану в землі. Залишилось дуже багато пам'яток на території Черкащини, але це не означає, що їх прямо зараз треба всі розкопати. Їх археологи повинні в першу чергу охороняти, щоб ніхто не руйнував. І якщо якісь природні фактори або якесь будівництво насувається, тоді тільки в першу чергу проводяться розкопки. І ці розкопки проводяться виключно з дозволу Академії наук України і Міністерства культури. І проводяться високопрофесійними археологами, науковцями. І всі результати здаються в музейні фонди. Ви вже згадували про заповідник Трипільської культури. Власне, маю інформацію, що 3 роки тому у селі Легедзиному на Черкащині було відкрито найбільше поселення Трипільської культури. І керівник робіт Дмитро Черновол сказав, що вдалося дістати з-під землі рештки житла, посуд. І ці артефакти досліджують далі науковці. Я пропоную детальніше ознайомитися із тими знахідками, що ви назвали, які зберігаються в Черкащині. Сільському обласному краєзнавчому музеї. Ось тут знаходяться копії статуеток із сектору археології Черкаського обласного краєзнавчого музею, і їх створюють відвідувачі на майстер-класах. Я тримаю в руці одну із таких копій – це статуетка бичка, і зараз дізнаємося, звідки вона потрапила до музею. Цього бичка зліпив один із відвідувачів наших майстер-класів – ліплення з глини трипільських статуеток. У трипільській культурі бичок означав чоловічу силу, наполегливість, впертість, непереможність, а зовсім не те, що зараз. Тобто рогаті зображення – це саме були символами такої чоловічої сили. І якщо ліпили таку статуетку і дарували чоловікові, то це було престижно, що такі статуетки побажання чоловічого здоров'я, сили ліпилися в давнину. І збереглися до нашого часу такі скульптурні зображення. Оригінали, звичайно, поважного віку, а це вже сучасні копії, але вони, саме ця копія настільки якісна, що навіть важко відрізнити від оригіналу. Деякі скульптурні образи антропоморфні, вони досі загадкові, і на деякі питання навіть ні вчені, ні я вам точно не зможуть відповісти. В основному, стосовно значення орнаментації, ми можемо висловлювати тільки гіпотези. Отже, в даному випадку, можливо, це були якісь елементи татуювання. Можливо, елементи розмальовування тіла фарбами, змішаними з жиром. Можливо, елементи якогось костюма. Бувала рельєфна орнаментація, бувала мальована орнаментація статуеток. Розмаїття статуеток дуже багате. Це антропоморфні зображення людей. До речі, більшість зображень людей – це жіночі зображення. А чому саме так? Деякі кажуть, був матріархат. Чоловіки вчені категорично не погоджуються з цим, що у трипільців був матріархат. Але навіть вони змушені погодитися з тим, що у трипільців, мабуть, все-таки була матрилінійність. Тобто родовід вівся за жіночою лінією.
Я натрапляла, готуючись до розмови, на інформацію, що були не просто жіночі статуетки, а статуетки вагітних жінок. Так, є. Вони трапляються на терпільських поселеннях, зображення вагітних жінок. А нещодавно навіть з'явилося, було виявлене зображення жінки в бальному платті. Копія нам дуже сподобалась, ми відвідували заповідник. Ось так виглядає ця жінка? Ну, приблизно, тому що це така аналогічна копія. Переспів, можна сказати. Оригінал, звичайно, дуже відрізняється від цього. Але це вперше, що знайшли у нас на Черкащині жінку в бальному платі. Звичайно, ми почали відтворювати цей образ на своїх майстер-класах. Також є статуетки зооморфні, це статуетки тварин. Теж величезне розмаїття. Це і собачки, ось і бички, і ведмедики, і олені, і навіть є зображення змії серед цих зооморфних зображень. Це, певно, бичок? Бичок. Має орнамент. Так. Бувають статуетки мальовані, бувають з рельєфною орнаментацією. Тут рельєфна орнаментація, тут мальована орнаментація. Скажіть, за технікою виконання, за матеріалом, чи можна якось визначити, звідки походить скульптура? Я маю на увазі, чи однакова глина використовувалася в тих чи тих регіонах? Чи, можливо, були особливості в ліпленні, в оформленні? У нас на Черкащині є родовища червоної глини, зокрема, в Чигиринському районі зафіксовані, в інших місцях. Тому переважна більшість на нашій території статуеток, вони червонуваті. А от, наприклад, на півдні, в Одеській області, там переважно біла глина траплялася трипільцям. Тому у них такі світленькі статуетки, світлі посудинки. Певно, ви також робили з різного матеріалу, зі своїми відвідувачами, оскільки бачу в експозиції, що є червоні, є світлішого відтінку, більш сірого відтінку, от у нас і навіть білі. Це моделька житла. У цій модельці житла ми бачимо розпис як зовнішніх, так і внутрішніх стін. І всередині ми бачимо вівтар. У кожному трипільському будинку був вівтар, на який трипільці ставили глиняні статуетки, які для них символізували якісь прекрасні спогади, якісь побажання, якісь мрії. І символічні зображення посудинок, хлібців, тваринок, людей, вони для трипільців важили дуже багато. Ми навіть вважаємо, що трипільці, можливо, вірили в те, що ліплячи якусь статуетку, можна було загадати бажання, і ця статуетка виконає це бажання. Ну, ось, наприклад, там дитина хоче, щоб у неї була своя собачка, як друг. Але батьки відмовляють. І тоді дитина ліпить статуетку собачки, ставить на вівтар і вважає, що її мрія обов'язково збудеться. І от більшість таких статуеток, можливо, були глиняними мріями, глиняними побажаннями, своєрідною глиняною молитвою. Можливо, вони навіть обмінювалися такими скульптурними символами, зображеннями, даруючи їх. Листівок не було, письма тоді ще не було, паперу не було. І от такі у них були святкові побажання у вигляді статуеток. Собачка символізувала друга, який буде охороняти вдень і вночі. Статуетка сови – це той, хто вилетить вночі і навіть у тьмяному світлі побачить якогось агресора, типу пацюка, який наміряється на зерновий врожай. Ось таке символічне зображення біконічного горщика зерновика з дуже цікавими рельєфними оберегами. От середній пояс, тут зображено поле, по якому повзуть змії, охоронці врожаю, бо вони мишей ловлять. На поверхні поля ростуть дерева верхівками до неба. Дерева символізують життя, вони тягнуться до сонця. А під нижнім краєм поля символічне зображення зерен, кинутих в землю. І от так візьмемо в руки цілий Всесвіт в одному горщику. Занурюючись практично в цю епоху, ми краще розуміємо, як вони це робили, для чого вони це робили і як вони використовували вже готові статуетки. Унікальним для нашої території, можливо, навіть для всієї України, є зображення хлібців, які у нас є в експозиції,
І, зокрема, хлібці різної форми, в тому числі надзвичайно рідкісне, унікальне зображення. От зараз я візьму до рук копію. Це зображення трипільського батона із двома наскрізними дірочками по краях. А чому дірки робили? Ми вважаємо, що це робилося для того, щоб ці хлібці підсушувати типу бубликів, і їх вішали на вірьовочках як драбинку. Отак от. І якщо треба, воно вже підсохло, це на запас, і якщо треба було вже використати цей запас, то можна було відламати тільки половинку, а друга половинка ще далі сушилася. А підвішували, звичайно, щоб туди не дісталися якісь гризуни, пацюки, мишки. Занурюючись у ці релігійні традиції трипільців, хочеться вірити, що ця магія добра і благополуччя, вона, можливо, спрацює і зараз. Діти, от ліплячи там, наприклад, качечку, вони, мабуть, думають про морські дрони, а ліплячи сову, думають про безпілотники. Ну, можливо, навіть так відбувається, тому що це є символами, які несуть добро і благополуччя, ці тваринки. Як вважаєте, чому важливо відтворювати скульптурне мистецтво трипільців? Трипільське мистецтво – це цілий такий пласт, який спочатку був забутий на кілька тисячоліть, а зараз він виринув завдяки археологам, які відкрили світу ці шедеври трипільського скульптурного, в тому числі, мистецтва. І зараз навіть в сучасному українському мистецтві ці традиції, вони дуже цінні. Як приклад, можна привести творчу долю українського скульптора Олександра Архипенка, який піддивився у трипільських статуеток оці дірочки, оці порожнини, за допомогою яких трипільці створювали скульптурний образ. І він почав використовувати в своїх скульптурах порожнину як образ, вперше в світі. І врешті-решт увійшов у 100 найкращих скульпторів всіх часів і народів. Це, мабуть, завдяки тому, що він вчасно виїхав за кордон, в Америку, в 20-х роках 20-го століття. І там був надзвичайно процвітаючим, успішним скульптором. І традиції трипільців через скульптурні традиції Архипенка, вони зараз у нас дуже поширені. От, наприклад, на Михайлівській площі стоїть кам'яний образ Божої Матері, який вирізаний, який є порожниною. І це дуже потужний, драматичний такий скульптурний образ. Я вам дякую за розповідь. Дякую, що ви дозволили доторкнутися до історії.